Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні я маю намір звітувати у проєкті Краса із залишків. Це ми в'яжемо якісь речі із залишків, пряжі, яка у нас у всіх горами. Ну, принаймні в мене. Є дівчата такі, які залишків не лишають, а у мене залишків багато. Цей проєкт започаткувала Наталя з каналу В'язалки від Наталки, за що я їй дуже вдячна. Це вже третій сезон. І я приймала участь в другому і зараз дуже задоволена тим, що в мене виходить. Якби не її проєкт, мені б не вистачало того е, чарівного пенділя. І сьогодні я хочу вам показати чудовий светрик ось такий, який я зв'язала для своєї мірки. <зараз>, Зараз я повернуся ручками в кадрі і розкажу всі плюси і мінуси цієї роботи, яка в мене вийшла. Уступному відео я показувала ось таку кучку пряжі і обіцяла з неї зв'язати одежку своїй собачці. Ось що в мене вийшло ось такий светрик. Далі я покажу, як він виглядає на собаці. Він ще не випраний, але вже поховані хвостики. Ось такі тут, такий тут виворіт. Не надто чистий. Ось так я ховала хвостики. Ось так. Але мені цього досить. Я в'язала його, як звичайно. Кофту для себе чи для дітей, але розрахунки брала трішки інакше. Ось тут у мене 60 петель. Ось по горловині 60 петель. Як завжди, коли я в'яжу речі регланом згори, я їх ділю на 6 горловинку. І у мене виходить, отак я ділю. Наприклад, якщо 60, то тут 10, тут 10. Тут 20 і тут 20. Але це для людини, я так поділю, так? А для собаки ж, ви ж розумієте, анатомія зовсім інша. То я подивилась на свою собаку і поділила ось так: напополам, а потім отак. І отак я додавала. Я мала невелику помилку. А може, й велику, я почала додавати петлі раз на 4 ря ряди. І коли дійшла до, до цього місця, я зрозуміла, що в мене не вистачає оцього розмаху е, лапок. Лапки то в неї отак. Тоді я тут різко почала додавати в кожному ряду. Зараз я розумію, що мені треба було в'язати, додавати через ряд як на звичайну кофту для людини, щоб отут розкривалося трішки ширше, і тоді лапки будуть отак більш зручно стояти. Коли я дійшла я ж приміряла на неї, то в якийсь момент я зрозуміла, що мені досить на лапки. Я додала гарно додала по 10 петель на підрізи. І далі в'язала просто по-рівному. І я ніде нічого не підраховувала, от як тут було 60 петель, як от воно вийшло, яке воно вийшло. Так, я навіть не знаю, скільки петель у мене на е, рукавах, але точно знаю, що у мене оце тільце вийшло 100 петель. Ну Так, ненароком вийшло. О, дійш, дійшовши до кінця, я зробила ось такі е, поворотні ряди, От. щоб вийшло ось так на жопу вийшло далі, а тут попереду, тут же в нас нога починається, отак, е, стегно у неї, то отут треба, щоб було коротше. Але трішки я не вгадала, і воно задовгувати, і воно налазить аж на хвоста, і вона така не знає, що її робити, вона як паралізована в цьому светрику. Але це ж перша моя робота, тому я не можу сказати, що вона дуже погана. Мені подобається, гарно все, воно трішки трішки воно так можна його призібрати, і буде дуже непогано виглядати. І отут в мене вийшло воно трішки довге. Якщо я отак підгортаю, отак. То виходить, краще сідає, воно тоді отут не брижиться, Бо брижиться, воно на, на лапах вже держиться і тут, наче як лишнє. От, це, це ось мої недоліки, але на даний, ну, це перша моя річ, тому я вже їх врахую, і у мене все буде виходити надалі. Краще. Але, чесно кажучи, я не певна, що нам вона потрібна. Вона в нас дуже така активна і на вулиці вона любить побігати по клумбах і полазити між розами. То я певна, що з, першого, з першої прогулянки в цьому светрику я, мені доведеться утилізувати цю, цю пряжу. Але, як... так... Помодельничати, попозувати в такому прикиді буде приємно. Чесно скажу, я навіть не рахувала, скільки у мене отут петель лягало. рядів лягало. В... Вони різні всі. До якогось моменту я дійшла, мабуть, звідси, оце я так в'язала, в'язала, потім зрозуміла, що мені оця ширина більше за все подобається, і якийсь час я її видержувала. Потім, ну, Тут на поворотних мені зручніше було в'язати одним кольором, і вже ось, бачите, тут ширше, для мене це не було якоюсь ціллю видержувати ширину рядів. Воно таке яскраве, кольорове, і мені подобається, як воно виглядає. Можливо, хтось захоче зв'язати для своєї дитини, то. Що я вам можу посовітувати? Ділити ось петлі, які ви наберете, ділити ось так навпіл, додавати через ряд. Оця довжина це довжина до. Там, де у собаки починається пахви. Оце, Оце її лапа аж ось. Там, де в неї пахва починається, оце довжина. Але не треба не робити надто довге, бо м все рівно воно буде підніматися усюди, їй же треба двигатися, лапу піднімати. І от, Якщо це буде нижче пахви, то їй буде незручно, воно мішає їй. От. Я зараз е, спробую додати вам відео, яке в мене вийшло чи не вийшло, як уже вийшло. Вона одягнута в ньому, їй незручно. І ви побачите всі недоліки ці, цього. От. Оце, ось, оце, е, В'яжете оцю висоту, ви можете її проміряти ось до пахви. так? Оцю висоту. так? А далі, ось я додала. Тут гарно треба додавати, бо лапка у неї така широченька. О, в цьому місці вона треба, треба, щоб отут було вільненько. От. Ну. Чесно кажучи, якби у мене оце я додавала відразу отак в кожному ряду, а не раз на 4 ряди, я глянула, вона така видовжена, худенька, і я вирішила, що мені треба оце зробити не надто широким. А якби я його відразу отак ширше робила, то в ось цьому місці їй би було б зручніше. Це, на мій погляд, От, ну, якось. Оцей шматочок був лишній. А лишній він за що того, що я не, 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 не дуже часто додавала. Я потім виправила це ось тут додаючи в кожному ряду. Але е, краще було б, якби я додавала відразу як треба. Отак. Ну, ось такі мої. Спостереження. Якщо ви в'яжете вперше, перш, то і вам складно робити оці поворотні е, ряди, такі, не до кінця, то е, зв'яжіть просто порівній. Для початку було, буде досить. Ну, але це на дівчинку. На хлопчика треба, щоб тут було аж ось. Бо у, у, у дівчинки там же ж всі ж органи в, в кінці, а у хлопчика аж отут. І треба, щоб він його і не зачепив і не замочив, і то аж треба ось сюди. Оцей отак аж треба робити. От. То тут, напевно, треба буде просто закривати петлі і робити е, край е, звичайними поворотними рядами. Не... Е, Скороченими, от як я тут робила, а звичайними поворотними рядами, отак туди й назад. А вже потім прив'язувати сюди або резинку, або айкордом, як вам хочеться, а можливо, просто гачком обв'яжете. і все. Ну, Це ось е такий мій е погляд, е після того, як я спробувала зв'язати. Е Першу річ. Друга річ, звісно, бу буде краща, і якщо буде потреба, то я зв'яжу майстер-клас. Отаким От, чином я ви виробила цей светрик, він важ важить 125 грамів. От, якби я зробила його коротшим, бо він довгуватий і тут трішки залишні, і тут трішки залишні, то е було б ідеально. 100 грамів моточка пряжі вистачає. Ось в мене від цього лишилася ціла купа залишків, і я вив'язала пряжу майже вщент. Ось що в мене лишилося оце ось, трішки цього, ще навіть не змотувала. Трішки ось сірого. Це викинеться. А цей моточок я не стала е, сюди задіювати. Він мені подобається як носики і е, для лапок, для е, тваринок, в'язаних іграшок, то цей кольор мені подобається, тому я його не стала задіювати, і мені здається, він сюди трішки лишній. Хоча, якби вставила, був би так би як треба. Але і без нього досить. Тому ті, е, ті нитки, які я заявляла, що я буду з них зв'язати собаці, ось все, що з них вийшло. Я гадаю, що я справилась з задачею на відмінно. А зараз далі я вам покажу, як міра виглядає в цій ковтині. І... Чекатиму від вас сподобайк, підписок і поділіться з друзями. Напевно, комусь це відео буде корисне.